Зайда, а Марічка із Яремчі вирощує змії, все готує подарунки друзям із Росії. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. А трьохрічний Валентин намалював рожу, тож не квітка, то страхіття на Путіна схожу. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Хто припхався в наш двір зброєю махати, всім путівки видаєм на нарах до хати. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Хто при... Ні, коли... Робуде їх орьол без крилець і пір'я. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Водії тут є серед вас? Є, хто водить машину, ні? Переміняєм, замість цифр потини, потихи чіпляєм. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, ой. У теперішні часи треба оптимізму, щось у нас в АТО запор, будем ставить клізму. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай. Ми пишаємося вами, наші чорноброві, і бажаємо вам бути завжди ви здорові. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Коло митні заспіваємо своїй родині і, звичайно, разом скажемо. Слава Україні! Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай, да. Гей, Шікірі, дідай, Шікірі, дідай. Гей, Шікірі, дідай. Ну дай оплесків трошки, дай. Перемогу дай нам! Дякуємо. Ну така в нас страшна Коломийка, чи нічого, можете слухати, так? Ви там головне це викладіть і зразу. Я вже є на цьому сайті, як це називається, тихо-тихо-тихо, да? Коротше, да, я страшний трибунал, одним словом, я вже там на цьому сайті є. Ну, мабуть, за такі пісні і за гарну поведінку. Але, ви знаєте, ми переможемо, тому що ми маємо цей дух, який у нас в серцях є, ми маємо цю велику любов, ми знаємо, за що ми стоїмо. Правда обов'язково має перемогти, бо якщо ми віримо в себе, віримо в свою єдність, віримо в свою любов, дай Боже нам усі мудрості, любові, добра, і разом переможемо, переможемо з піснею і заспіваємо. І ще ми тут вам підготували подаруночки, я не знаю, кому ми передамо, хто тут із госпіталя може нас прийняти це, хтось, ви передасте, Танечка, да? Дивіться, ми тут маємо такий портрет. Може, ми хлопцям передамо? Ну, не знаю, де це краще. Це Микола Амосов, це унікальна людина в сфері медицини. Це людина, яка засвідчила своєю працею таку українськість. Він дуже багато вніс, хоча в нього і прізвище Амосов, нібито не геть українське, але він зробив багато, великий внесок в навіть в інститут Амосова є в Києві. Це малюнки художника народного Володимира Слєпченка. І серед них були і видатні політичні діячі, і видатні полководці України, письменники, філософи. Поруч із Шевченком, із Сковородою, ім'я Амосова також було включено в цю 25-ку нашу справжніх українських героїв. Героїв різних епох, героїв різних професій, які своєю працею допомогли Україні стати ще більш могутньою, ще більш сильною і в науці, і скрізь. І сьогодні цей прапор, як кожний із таких прапорів, ми після Дня Незалежності, в День Незалежності 25 прапорів разом з військовослужбовцями, атошниками, які до нас приїхали, з волонтерами в Києві на день 25-річчя Незалежності України, День Державного прапора, ми принесли ці прапори вздовж рекордного квіткового прапора. Може, ви дивились в новинах, 2+2, до речі, теж показували. Красиве місце. Але я сподіваюся, що передадуть, чи начальнику госпіталю, чи десь, щоб він був як натхнення, і щоб ця енергія любові, добра від наших людей перейшла їм у руки, щоб вони лікували наших військових, і щоб наші військові були здорові. Дай Боже всім нам миру, любові, добра. Ну і ще отака, так, у нас ще є така, Валентина Паліна покаже, то ми передаємо вам, напевно. Зараз я позвоню
управління Міністерства оборони України і Київського військового ліцею імені Івана Богуна та за участю артистів Народної філармонії. Оцю також ми подаруємо на згадку, не знаю, може комусь із хлопців гарних просто подаруємо, хто хоче, хто захоче. І ще в нас є там диск DVD, вас тут кіно колись крутять? Ні, не знаєте? Ні. Ні. Приїхали, поїхали. У нас ще є диск, десь там є десь диск чи нема? Ну, десь мав бути. Ми передамо також ще диск із відеофільмами, можливо, тут якось покажуть. Дай Боже нам, нашим військовим, отут і не тільки тут, по всій Україні. Дай Боже, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дай Боже вам, многая літа. І прийшов наш Сергій Леонідович, Юрій, Сергій Юрійович. Ми вже сказали про цей прапор, хлопці тримають його красиво.